Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі «Мої 6 соток». І ось показую вам, як травень вдягає зелений одяг. Ось мої липки вже таке зелене платічко вдягнули. Одна липка в мене одностороння, бо її пригничувала оця верба. Підстригла я її, побачимо. Якщо що, то буде як красивий пеньок, бо хочу, щоб були липки. Так, ну у нас сьогодні улюблена рубрика «Розпаковочка». Трохи вітерець. Ось таку посилочку я забрала з нової почти. Відразу її відкрила, бо минулого разу мене, м'яко кажучи, розвели, тому я її відразу відкрила. Зараз все витягну, розкажу, покажу. Так, в нас тут така маленька коробочка, а скільки тут вмістилось рослинок. Замовляла я в лютому і, чесно кажучи, геть про неї забула. Там було написано, що відправка буде у травні. І ось коли прийшло повідомлення, що до вас прямує посилка, я трохи здивувалась. Так. Ось так все гарненько запаковано. Зараз все розпакуємо. Так, і остання. Так, тепер розказую. Похероплидник. Лютіус. Ось така рослина. Коренева, гарна. Він буде здоровий кущ. Чоловік, правда, сказав, що тебе надурили і дали цю крижовник. Але я думаю, що це похероплидник. Маленький похероплидник. Little Devil. Це буде, ну, може, сантиметрів 60 кущик з таким темним листочком. Гортензія. Гортензія – безконечне літо. Безконечне літо. Endless summer. Повинна квітнути, навіть якщо в неї відмерзнуть усі пагони минулого року. Подивимось. Так, і оці всі красені. Три штучки на перстяночки. Так, три штучки вероніки різні. Є літо, є трошки повищі. І це шалфей дубравний негріто. Ось така буде краса. Зараз подивимось, що тут в нас з кореневою? Ось така. Наче все гаразд. Видно, що він ріс у цьому горщику, а не тільки його сюди запхали. Так, ось такі справи. Чесно кажучи, я собі посіяла у цю наперстянку. Ну, вона дворічна рослина, вона заквітне наступного року. Тому я заказала, щоб в мене вже квітнуло цього року. Зараз покажу,
що в мене зійшло. Так, посадила, посіяла от в такий ящичок. В неї таке дрібненьке насіннячко, наче пиль. Ось такі, бачите, повсходили. І були, сходи були тут на дачі. Я ні в яке тепло їх не заносила. Ось так вони, наче рясненько, повсходили. Так, по цінам ще хотіла вам сказати. Тут є накладна. Я зараз її вам покажу. Кому буде цікаво, нажміть на паузу. І тут є всі ціни. Цей маленький питомничок я знайшла в Instagram. Називаються вони Lavender Garden питомник. Я залишу в описі на них посилання. Може, вам також щось там сподобається. Ну що ж, я пішла садить. Щось поки буду намічати, де я буду садити. Бо я вже деякі місця, напевно, і зайняла другими рослинами. Що хочу сказати? Підтримуємо українське. Дівчата вирощують самі, воно все адаптовано під регіони України. Тому вдалих вам покупок, гарних врожаїв і всім мирного неба. Підписуйтесь, слідкуйте, як оце все буде квітнути.